Польское телебачение представляет. Фильм со страшною назвою. Частка 9. Сценарист Єжи Немчук. Композитор Ян Поспішальський. Режисер Лешик Галыш. У фільмі виступають Вів у обліку Соніка і собаки, Марбас, шпіон Амендер, генерали Авігер, Пурслес і Форан, а так само Мамуна, Татун, Сонік, Спадар Ліхтар, Дядок Лісовік, Троє Пленкав. Назад до Єльберг мене затягнули на ланцугу. Я сковитав жалю, що, не глядячи на моє попередження, мої сябри-великани потерпіли поразу у неровному бої. У першу ночь після походу на двори зустрілися Пурліс і двоє ад'ютантів. Твой подман не вдався, Пурліс. Не обійшлося без гузов до синяков. У нас шмат поранених, а Марбас знов шукає ворога. Марбас кровопійця. Він не слухає моїх парадов. Я боюся не менш за вас. Тому нам потрібно пророцтво. Слухайте, що каже оракул. Що? Що? Тільки одна особа здольна перемогти Марбаса. Гэта дитя, старейшая за своїх батьків. Коли Марбас подиме на його руку, буде воювати сам з собою і проіграє. Тоді маленькая долонь переверне Ельберг. А гора перестане бути перевернутою. Як познать гэтае дитя? Яно само прийде до Марбаса і скаже: я той, кого ти шукав. Ваша подозрённость, гляньте, гэта змоўшчыкі. Я бачу, ви у змові. Покарання за гэта тільки одно. Смерть. Я провинився найбольш, о великий Марбасе. Ти признаєшся? Не буде потрібний суд. Одразу трах. Я скликав потаємну раду з причини пророцтва. Яке пророцтво? Удалося. Марбас повірив. А чому ж не вірить? Бо не було ніякого пророцтва. Я його придумав. Тепер Марбас буде безвиніково шукати ворога. Перед вами легенькое задание. Зловить и привезти в Ельберг усих детей. Все живущие в этом краю детяки. Наперед. Thank you.
Утякайте! Утякайте! Тоді торнадо принесла вас на панадворок мамуни. Сонік я ще дитя. І топік. Їх треба сховати. До нас же ніколи не дійшов ні один марбат. Я не ведаю, що ми тут живемо. Мамуна має рацію. Марбас не здасться. Я сховаю хлопця у лісі. Топік висохне без води. За домиком дядька лісовика єсть болото з озерцем. Я його попільную. Ми пойдемо з ними і будемо їх пільнувати. Увага, корень! Я ж казав! Яма! Галинка! Чого ти кричиш? Галинка була висока. Соніку треба було б підскочити. Я думав, що він підскочить. Навошта? Я не ведаю. Питайся у Соніка. Ні один шпіон не пробереться. Гэта ж дядок. Випустіть мене. Що ви виробляєте? Зрозуміло, випустим. Ти, дядок, даремно в пастку улез. Яна была на шпиона. Якого шпиона? Середнего. Малых мы зловим уручную. Вы могли хотя бы сказать. Коли усе ведают, тяжко когось зловить. И знов купленки. От их можно шакать только одного. Не сподяванок. И яны, видать, будут. Пераклад Эльвіра Сянкевіч. Читалі Сымон Беруся.